В Украине самая дорогая электроэнергия для потребителей в Европе, если чуть ли не сказать в мире. Это все проверяется. Неправда. В Україні одна з найнижчих у Європі цін на електроенергію для побутових та непобутових споживачів. Сторони конфлікту, які представлені сьогодні в трьохсторонній контактній групі, не змінилися. І про це сказав пан Резніков. Це є Україна, Росія. І між ними є ОБСЄ. Неправда. Сторони конфлікту змінилися. Представники ОРДЛО стають повноцінною стороною переговорів, а Росія з учасника конфлікту переходить у статус спостерігача. Створили наглядові ради. Наглядові ради – це за нами дивляться всі представники із-за бугра, які дивляться вони не за підприємством, і не за газодобичою, і не за водоканалом дивляться. Вони дивляться, щоб водоканал мог зібрати гроші і щоб вони в будь-який час ті дотації, які вони нам давали, государству транші, щоб вони могли їх забрати. Маніпуляція. Наглядові ради не впливають на рішення міжнародних кредиторів про надання траншів. Вони слідкують, щоб керівники держпідприємств діяли в інтересах держави, а не окремих осіб. Іноземців призначають до наглядових рад, щоб забезпечити їх незалежність і фаховість.